Доброго дня усім вам. Сьогодні ми починаємося в час, може трошки раніше, ніж час. І то я завжди мав проблеми із цими лайвстрімс, щоб воно працювало останні декілька разів, і сьогодні я планував, добре, будемо ми в правильному руслі, в правильний час, то якщо ви бачите мене на моєму каналі, то прошу приєднайтеся. Дякую всім. Що я хотів сказати, наприклад, відносно цієї медитації сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити про, тому що завтра, якщо я не помиляюся, завтра є День Святого Миколая. Я так надумав, а чому не мати цю можливість відчути любов Святого Миколая? То я так, я помолився і молюся, що може, наприклад, під час медитації нехай Святий Миколай прийде і в цей тяжкий день, наприклад, в Україні потішить наші душі. Ця медитація може, наприклад, поможе із моїми, якщо ви маєте дітей, я так подумав, можна це так само і дітям показати, щоб діти послухали, чи принаймні мали можливість зустріти Святого Миколая. І в цій медитації ми будемо робити дві речі. Наприклад, одне будемо робити є зустріти Святого Миколая. Я так відчув, і це принесе моєму серці потіху. А друге є стрибнути у такий портал, майбутній портал, щоб ви відчули цю любов. І в тому порталі я хочу, щоб ви вибрали свою дату. Дуже багато людей, наприклад, написали мені, що вони мають якусь дату, щоб я стрибнув якусь дату. Так? І, наприклад, навіщо мені це робити? Тому що ви маєте ваші благання, ви знаєте, яку дату ви хочете побачити, ви знаєте, де ви хочете відчути, що ви хочете побачити, як ви хочете побачити це. І моя порада є, щоб ви стрибнули у вашу дату. І як ми це будемо робити? Для тих, які зараз приєдналися, прошу напишіть, бо я буду так говорити, може, 15 хвилин, тоді ми почнемо медитацію. Або може, наприклад, чи варто мені стрибнути в якусь дату? Я зауважу, що ви і по каналі, наприклад, коли я роблю медитацію, люди їх так не чують. А коли я стрибнув дату і дав інформації, то відразу тут купа підписників і люди зацікавлені. То може я покажу вам, як це робити, а тоді ви під час медитації будете мати цю можливість попробувати на собі. Так? І я так подумав, давайте це зробимо загалом, побачимо, який відгук буде, чи люди побачили, чи люди зайшли, чи люди відчули якусь специфічну дату для стрибку. Ті, які є мої підписники, які приходять на мій канал, прошу, напишіть, що ви тут є, кого я знаю. Я не знаю, чи Елена тут з Харкова. Кожний раз я так відчуваю, що вона мене підтримує там з Харкова, і це вже таку велику дружбу. То ми це попробуємо. Так само я хочу підкреслити, що я почав свій патрон рахунок, і це дозволить мені, наприклад, як сьогодні мій едитор Кирил говорив мені, каже, Тарас, тобі треба кращу камеру, тобі треба кращий звук. І це є важливо для цієї продукції. Все це коштує гроші. Дякую, Лена. Якщо ви зауважили, я стараюся ставити гроші у продукт. Так? І розвивати цей продукт. Я так само почав дуже цікавий канал на англійській мові. Мій англійський мовний контент буде інакший, ніж український мовний контент, тому що я на англійському каналі не говорю про Україну. Я стараюся робити медитації для загальної публіки. Воно є дуже такий інтелектуальний контент, тому що я там говорю про Садгуру і інших містиків.
інших тих психоаналістів, які займаються із тривожність і таке подібне, як вони допомагають. То мій англійський контент буде трошки інакший. Я так само хочу сказати, що люди зацікавлені, я зауважу від запитання, хочуть навчитися, наприклад, як вчитися у підсвідомість. Якщо є якийсь педагог, вчителька, хоче зі мною співпрацювати, я би хотів почати курси підсвідомого навчання і розвивати ці курси. Просто мати такий коледж, де люди можуть навчатися, як це робити і вчитися у підсвідомому напрямку. І так само людям зацікавлено є курси на регресії. Курси на регресії – це є сильна така наука, ви маєте до цього готуватися. Перш за все, я розумію, в Україні немає електрики, немає цей контакт, то це може бути трошки тяжко в цьому часі, але навіть якщо тяжко, то прошу вам возьміть і підпишіться, що ви готові на курси регресії. Курси регресії, наприклад, вони не дешеві відносно українських розцінках, але ви получите інформацію, як це робити, як бути регресологом, щоб ви могли брати кого-небудь у регресії. Я, наприклад, для одного мого курсу заплатив $1300 американських, щоб тільки навчитися, як Dolores Cannon це робити. Я планую зробити ці курси набагато дешевше, $500. Ці курси будуть зі мною, то ви будете співпрацювати зі мною напряму. Я покажу вам не тільки, як я навчився, наприклад, відносно регресії, де ви мали, наприклад, повторювати ці слова, брати людину у регресії, але я вас навчу, як все це працює. То не тільки ви будете водієм, але ви зможете, наприклад, направляти машину. То ви будете зрозуміти, що ви робите. І щоб ви могли легенько брати людину у регресії. І ці курси є дуже важливі, тому що коли ви будете працювати у духовному царстві і в духовній регресії з людьми, то ви маєте мати якийсь баз. І це дасть вам той баз, щоб ви тоді почали розвиватися. То я би дуже порадив вам брати знання в регресії. В майбутньому ми тоді запишемо ці курси, і вони будуть дешевші, я поставлю на сторінку, і щоб люди тоді могли скачати і просто оплачувати там якусь мінімальну суму за ці курси, щоб вони були доступні всім. Хотів, перед тим, що ми йдемо в медитацію, хотів вам розказати про цей чудовий тиждень, що я мав. В цьому тижні я мав одного клієнта, він прийшов до мене, тому що він вже типа 2 діабет, він старається, в нього забагато ваги, і чоловік хоче згубити вагу, змінити цей діабет, і також в нього були травми. Ну, це є другий раз, що він прийшов до мене, і перший раз, що він прийшов до мене, він вже йшов. Там вам приклад, він на багато років робив терапію, бо в нього були дуже такі тяжкі відносини з дружиною, там травма, вона забрала його дітей. Ну, і він дуже переживав на це. Так, і він казав, що після першого сеансу, то що було в першому сеансу? В першому сеансу він зустрів свого покійного тата. І це для його душі дало йому багато підтримки. Тато його прийшов, сказав, що він його підтримує, обняв. І вони почали говорити. Вони почали говорити ті слова, які вони не могли сказати, коли вони були живі. І це для нього було, як би сказати, знаєш, він вийшов як з тюрми відносно цієї журби, що він мав своїм татом. А тоді ангел почав працювати над його травмою. І травма, як один Габор Матей, це є визначний такий український лікар, каже, травма – це є психічна, ну, як сказати, психічний, ви були побиті, психічно, мені тяжко перекласти, це psychic wound, то коли ви получаєте травму, то травма знаходиться у цьому просторі, де ви маєте доступ до неї, але тільки через душевні практики. І ангел прийшов і почав збирати травму із рук і ніг. Цей клієнт до мене прийшов
3 тижні після першого сеансу він сказав відразу: я вже схопив 7 фунтів, я перестав вечорами їсти, я зауважив, що в мене щось діється із моїм тілом, і мені потрібно менше оцих пігулок для мого діабету. То я буду зустрічатися з моїм лікарем, щоб переоформити, скільки я пігулок получаю. Ну, ми пішли у сеанс, і він знову пішов до храму Божественності. В храму Божественності зустрів знову свого ангела, і ангел цей почав працювати із ним, і ми мали цю можливість, що ми побачили, наприклад, Святого Духа. І це був мій перший раз, що я відчув любов Святого Духа. Святий Дух прийшов через вікно як голуб, як білий голуб. І тоді я зауважив, я його запитав, бо я так само в сеансі був з ним, і кажу: а цей голуб, чи хто він є? Так? І відразу клієнт сказав, що це є Святий Дух. Я це відчув, дозволив, щоб клієнт це побачив, і той Святий Дух йому сів на голову. Коли він сів йому на голову, то чоловік почав відчувати оцей мир. І я був в тому сеансі в той сам час. І коли він переходив цей мир, я так само це відчував. І це є дуже такий цікавий, як би сказати, психологічний, я навіть не можу розказати, як воно є, але ми маємо більше студіювати, тому що коли я був в тому сеансі, я відчував все, що він відчував. І я відчував, як цей мир заходив йому в голову, заходив у кожну клітину, заходив йому в серце. Він дуже говорив, як воно заспокоювало його серце. І цей мир Святого Духа пройшло через моє ціле тіло. І я вам відверто скажу, це було для мене таке чудове, неймовірне почуття Святого Духа. То той, хто коли це таке почув, це є, ви міняєтеся від таких відчуттів. Це після сеансу, то я був такий обдарований, такий вдячний, що я мав цю можливість відчути духовну практику, духовне навчання і таке зцілення відносно миру від Святого Духа. Дякую всім. Залужний казав, що в лютому буде наступ з Росії. Після ваших медитацій цукерок вже не хочеться. Добре, Елена. А я так само шоколад люблю. То як можна не мати хороші ці, як у вас, рошен, цукерки? Тяжко сказати. Може, фабрика закрилася в Росії, я думаю, менше тих цукерок є. Відносно, куди мені стрибати в майбутньому? Ви хочете почути, послухати і все таке. Сказати правду, я не хочу стрибати у тяжкі моменти. Люди зараз зажурені, що Росія може наступати з Білорусі. 100% вони до того готуються. Якщо вони готуються, якщо армії там є, то українцям то просто бути дурним, щоб до того не готуватися так само. Треба їх відразу у Білорусі, де вони є, їх просто бити на місці і все, гаймарсами, і не чекати, поки вже танки на границі, і вони наступають. Але я думаю, цей раз, дивлячись на інформації, які проходять від наших джерел, то Україна вже не буде так легко важити наступ від Білорусі. Хлопці трошки є вже приготовлені до того. Головне є, щоб вже ці ракетні удари пересталися. Я думаю, дивлячись на як оця війна просувається, ви мусите зрозуміти, що Європа зараз робить все, щоб економічно знищити Росію. Зараз кабель електрики проходиться, чи вони планують кабель електрики там підключити до південних країн. В майбутньому Росія вже згубила
і нафту, і газ, яке вона качала на Україну. Це є феноменальні ресурси. Вона не буде мати ці ресурси розповсюджити. Вони зараз, Америка поставила там закон проти продавання російського золота. То як ви вже згубили все це, і так само згубили всі ваші комп'ютерщики, наприклад, виїхали поза границь, тому що вони не хотіли бути мобілізовані, то у вас буде, яка продукція у вас буде? У вас залишається, є ЖЕКи і старі бабці, які залишаються там в Росії. І що це значить для майбутньої Росії? В майбутньої Росії буде капець цілком. Це буде страшне, що буде з Росією відносно економічний стан. Але головне є, коли вони почнуть один одного бити. І я це не бачу аж поки, у 2023-го, воно трошки забере час, у 2024 року. Я хочу десь стрибнути, де є світле майбутнє України. І світле майбутнє України, наприклад, це де я хочу побачити. Вас треба надихати, а не, наприклад, що буде завтра, що буде наступного тижня. Тому що ви знаєте 100%, що ці можливості є і будуть. Росія казала, що вона має ракети. Дивись, скільки ракет вона кидає. А що ви думаєте? Ракети не будуть кидати? Вони будуть кидати ракети до того часу, що в них ракети нема, або Путін нема, або якась зміна є в владі. І все. Відносно медитації, відносно майбутнього, я хочу сказати, що навіть як ми стрибаємо в майбутньому і думаємо про майбутнє, ми мусимо почати працювати над самому собою кожного дня. То я вам раджу, наприклад, щоб розповсюджити ці медитації, просто передайте їм друзям, передайте їм комусь, хто не може. Зробіть групи, де ви можете послухати медитацію. Якщо ви маєте зроблену групу і ви кажете, Тарас, можеш з нами попрацювати? Я з радістю би з вами попрацював, щоб ви знали, як оці медитації працюють і як це вам потрібно допомогти. Зараз ми переходимо травми. Зараз багато жінок, наприклад, бо моя публіка більше є жіноча, вони мають своїх чоловіків, наприклад, в Україні. Чоловіки не розуміють, що жінки переходять, наприклад, з дітьми поза границі України. Нові навички, нове вивчення мови, нова культура. Діти мають навчитися так само, діти під стресом, під травмами, і це все сидить на плечі мами. Або мама приїхала там з бабцею, і обидва жінки стараються якось виходити з положення. Тут, наприклад, в Канаді, де я навіть допомагав декілька сімей, переїжджали, я їм допомагав з моїм троком ліжками, таке, то вони приїхали без чоловік. І то купа дітей без чоловік, принаймні вони знайшли квартиру, яка є достойна, яка досить дешева для сім'ї, але це цілком інакше, вони мають міняти культури і стреси. То головне, що я можу дати, чим я можу допомогти, є медитація, яка вас заспокоїть під час цього часу, де ви можете йти у собі, внутрі, і розвиватися, і розуміти, що у вас є. Так? То сьогодні, наприклад, я так хочу відчути, наприклад, як буде, щось таке світле відносно медитації, що дає вам натхнення для розвитку України, так? І я навіть, наприклад, не є базований на якусь дату, так? Я хочу побачити, коли Україна розвивається, і тоді ми можемо поглянути, наприклад, що діється, наприклад, в Росії, як воно буває, і як там воно розвивається чи розпадається. І це для мене є те натхнення відносно, як це робиться. Опісля цього тоді я вас уведу у медитацію. Коли ви будете в медитації йти, то я попрошу, щоб ви лягли, заплющили очі і спокійно слухали мій голос. Добре? То сьогодні давайте я вам покажу. Один мені розказував, і тут написав коментар: «Ах ти, Тарас, ти такий казкар».
Скажу правду, якщо ви перше це слухаєте, якщо ви не розумієте, що я роблю, якщо ви ніколи не займалися медитаціями, або слухали мої медитації, або навіть і пробували мої медитації, то я скажу 100%, я би сам сказав, що цей чоловік якийсь казкар. Але подивіться на мене, в моїй натурі нема нічого вам ховати, чи просто вам брехати. Ви попробуйте медитації, і я вживаю ті самі навички, які я зараз вас навчу, і ви самі можете піти в той час. То, Людмила, у сьогоднішній медитації, коли ми будемо робити медитацію в майбутнє, ви можете вибрати місяць, лютий 2023. І я би попросив собі після медитації просто розпишіть всі ваші коментарі тут, що ви бачили особисто у ту дату, яку ви вибрали. Добре? То зараз, перед тим, що я буду йти в медитацію, я попрошу, щоб ви так зробили. Ви маєте вибрати дату. Добре? То я хочу, щоб кожна людина тут, яка буде це слухати, вибрала дату. Ви маєте вибрати якесь місто, де ви хочете бути, то ми будемо в цьому місті. Ми тоді виберемо, і мусите бути не тільки рік. Я хочу, щоб ви вибрали день, місяць, день. Добре? 2027 рік – це є дуже загальний. Ви маєте вибрати день. Ви маєте вибрати місто. Ми тоді подивимося на це місто. Ви відчуєте, що там є в цьому місті. Ми подивимося, наприклад, на Україну, що там діється на Україні. Розмножите так, щоб подивитися на Росію. Зрозумієте, що на Росію. І тоді я хочу, щоб ви написали ваші коментарі. Добре? Напишіть ваші коментарі, що ви бачили, щоб люди, які будуть слухати це відео, вони могли це чути, вони могли це бачити, вони могли на цьому розвиватися. Добре, то ми це так будемо робити. Окей? Останнє, перед тим, що я планую медитацію, почати цю медитацію, подивіться на мій Patreon-аккаунт. З вашою підтримкою дозволить мені давати вам більшого контенту, більше вас вчити. Я хочу у тих, які підписуються на золотий, я хочу у цих людей, які зацікавлені золотом, мене підтримувати, робити класи, якщо ви зацікавлені, де ми можемо робити духовні класи, я можу вчити деякі речі, щоб ви розвивалися набагато духовно. І я є трошки такий авантурист, я дивлюся на купу речей, і мої навички духовні дуже розвинуті, але головне, моя ціль є, щоб розвивати вас, бо мій розвиток не потрібний. Ми тут, якщо відносно патрон, пошукайте, там є кнопочка патрону, і можете по тому виходити. Я не планую робити членство на YouTube, тому що YouTube забирає близько 1/3 чи як доходу всіх грошей, які донаті. А мені треба камеру, мені треба трошки Кирилові заплатити у Києві. Він мені допомагає з цими едитинг оцих відео. І це дозволить, щоб ми тоді розвивалися, вам кращий продукт робити і навчання вам надавати. Давайте зараз подивимося. Моє натхнення є просто подивитися, де світле майбутнє України є. І то я зараз піду у медитацію. Це я зроблю на 10-15 хвилин, а тоді ми підемо у нашу загальну медитацію, де я вас навчу самому, як стрибати в майбутнє. Добре? То давайте я так швиденько піднімуся до духовних царств. Підключуся до Бога і до землі. Піду до храму Божественності, до порталу майбутнього. І відразу хочу де світле майбутнє України. І відразу бачу січень 2029 року. І Київ відчуваю, просто заходжу на світлий день, ти бачиш Софійські собори, оті купола, вони блистять.
хочу сказати відразу, як дивлюся на начальство тому храму. Начальство вже не є Російська Православна Церква, але деякі попи з того ще залишилися там, але керівництво вже змінилося. Рух на дорозі, відчуття від людей, що дуже тяжко попрацювали останні роки, але середньо дивлюся так на людей, молодь, всі дивляться, працюють для майбутнього, плани майбутнього. Бачу, наприклад, розвиток вулиць, розвиток крамниць, будується метушня, спокій. Відчуття війна вже закінчилося десь так 5 років перед тим. Це був тяжкий період для України, але люди не забули. Так само бачу темношкірих людей, які приїжджають, і інших. Люди приїжджають, дивляться на Україну як інвестицію, можуть інвестувати, відчуття спокою, відчуття від уряду, що уряд дбає за інвестором. Суд, я так дивлюся на судову, відразу судову систему, зміни, все. Багато змін було, таке, як дивлюся на багато змін було, і починається, я сам хочу, щоб все помінялося, але судова система забрала час мінятися. Молодь, молоді прокурори, знаючи, що треба зміни, вони організували, щоб зміни були в судовій системі. Люди говорили про жінка в владі, і дійсно я таку відчуваю якусь жінку, не стару, молодшу, дуже, вона працює для України, у спідниці, дуже така розумна, нетерплива до роботи, нетерпелива до людей, які будуть використовувати Україну. Україна має хороші зв'язки із Європою. Так дивлюся на Молдову. Молдова там, щось Молдова, там переходить свої тяжкі моменти. Розбудова України, вже оці всі, майже всі будинки були розбудовані, вже наслідків війни вже нема. Україна має професійну армію, армія вже на дуже поважнім місці. Україна має вільний доступ до Європи. Таке відчуття, що просто вже Україна є велика частина Європи, і навіть я не знаю, чи євро. Десь так, може, рік тому гривня змінилася, євро приходить. Чи євро буде всюди? Євро приходить, були тяжкі зміни, змінятися на євро, але людський якби добробут, прибутки починаються підніматися. Є зміна трошки у індустрії економіки, де Україна не може завжди працювати на оці мало заробітних заплат. Треба міняти роботи, піднімати фахи. Дивлюся на сільськогосподарські, там і на дерево, відразу на дерево відчув щось там в дереві, де перед тим ті, які крали дерево в Україні, то вони ще є там, але уряд поставив дуже обмеження для них, що вони крали. Але вони все рівно йдуть в глибинах ліса і покрадуть ще декілька дерев.
Це в їхніх натурі. Вода в Україні почала бути чистіша, повітря чистіше. Школи то просто заповнені дітьми, діти раді. Дивлюся навіть на міст, на Керченський міст, і відразу відчую затор, що там міст ще замкнений. Україна просто поставила спину до Росії. Дуже обмежені є контакти з Росією. Просто все перевірено. Коли люди переходять, люди є з москалів, українці не вірять росіянам, які приїжджають на Україну, дуже переслідують їх. Там вже цей дружний народ, того вже нема. Це вже, вони розуміють, що кожен москаль є ворог. І їх треба бути дуже обережним з ними. Таке відчуття, що з ними треба бути дуже обережним. З ними не можна руками трогати, їх треба просто через клящі такі, знаєш, трогати, бути обережними з ними. Давай подивимося на Росію. Відразу знімка Росії я маю Красна площа, знаєш, є в вогні. Вогонь просто є в Москві. І це не є з мого, знаєш, охоту цього. Москва виглядає розбомбовані місця. І дата відразу прийшла 2028-го. Нема грошей для очищення цих міст, або просто райони розбиті. Люди ходять, як після війни, після Другої світової війни, все розбомбоване, ходять навіть своїми монетками і нічого не мають. Це в Москві. Москва згубила свій стан, як столиця. І відносно, що Москва показувала Росії. Люди роблять всілякі способи тікати від Росії. Не бачать перспективи. А тоді я питаю, наприклад, коли Путін помер? Я радий був, щоб він трохи раніше помер, але бачу цифру 27. Я не хочу, щоб він в 27-му році, може це 27-й день якогось місяця. – 27 лютого. Що ще в Росії? Дивлюся на границю з Китаєм. Китай робить спроби на землю від Росії. Росія віддає землі, тому що вони не мають грошей для керування країни, то вони починають продавати індустрію та землі від Росії, тому що вони гроші не мають, і це дає доступ до бюджету. Вони розуміють, що більше китайців прийдуть, але вони не можуть навіть полатати свій бюджет. І відчувається, що вони не мають доступ до інших місцях, що не є такі обмеження, що Росія вже почали якісь границі. Я не впевнений, які границі. І то Арктика, зимові льоди на північно поростають, і Росія може продукт продавати через порти північні, то показується. Добре, повертаюсь назад. Добре. То це було цікаво, наприклад, для мене побачити такий рік. 2029 рік. І це не є далеко, це є за 7 років.
Україна буде розвиватися. Просто таке, знаєш, відчуття потіхи індустрії. Українці відчуваються як ті бджолики, знаєш, всі працюють, один одному старається, один одному допомагає, розвивається. Уряд так само там працює для блага народу, а не для себе. Таке відчуття є сильна жінка, яка керує Україною. Вона має дуже велику повагу. Волосся, я бачу таке, навіть як бронзове волосся, не темне, не світле, бронзове, вона була у спідниці і все. На Росії я бачу просто завал. Жодної інвестиції нема. Розбомбовані Москва районами розбомбована. Інвестицій нема. Відчуття, що вона пережила якусь війну, пережила якесь страхіття, але вони не мають ресурсів обновлювати дороги, обновлювати оці місця і все. Україна зараз ставиться до Росії, цілком взяла спину, ставилася до Росії і знає, що кожен москаль, який заходить на українській землі, то це є просто ворог. І до цього вони вже це розуміють, це є стандартна урядова політика. Українці переслідують кожного росіяна, який приходить. Вони не зацікавлені відносно продукти чи продукції з Росії. Вони не хочуть підтримувати економічно Росію чи російських бізнесменів, бо вони знають, як вони підтримують їх, то вони підтримують ворога. То це є дуже таке найцікаве відчуття. Відчуття так само Молдови було, що Молдова там не розвивається на тому самому рівні, як Україна. Україна так само буде переходити зміни відносно, це не буде більше така країна, де найнижчі зарплати, найнижчі ресурси, де люди будуть працювати за безцінь. А так виходить, що Україна прийняла євро, таке відчуття, що є зміна грошей, але Україна мусить тоді змінити, як люди будуть розвиватися. І то буде більше таких робіт, де ви маєте вживати ваш розум, а не тільки, наприклад, швейні фабрики. То буде зміна від швейних фабрик, де вони підуть до інших країн, де вони будуть розвиватися, тому що український працівник буде заробляти більше, ніж дозволиться на оці швейні фабрики. То це для України значить, що Україна починає розвиватися. А щоб Україна розвивалася, треба ж перш за все, війна мусить зупинитися. Друга річ є, треба хороші закони. А відносно закони, я таке відчув, що закони будуть працювати не відразу закони, наприклад, що відразу війна закінчилася, і закони, і суді будуть такі не корумповані. А буде таке, де воно помаленьку будуть зміни. І буде така вичистка від оцих старих суддів, а молоді прокурори, молоді люди, які знають, що судова система мусить бути без некорумпована, прийдуть до влади українського судді. Бо це буде дуже важливо, щоб Україна розвивалася. Без оформлення судової системи ніякий інвестор не буде давати гроші, щоб знову в майбутньому робили аферу по-українськи, або інвестиції, або як оці олігархи забирали інвестиції від інвесторів, які приходили на Україну інвестувати, а тоді, я такий розумний, що я вкрав від інвестора від-за кордону. Ні, це як стати на граблі. Так, що ви стали на свої граблі, дураки. Ви не дозволили. Ви мусите зрозуміти, коли канадський інвестор, чи американський інвестор, чи будь-який світу приходить на Україну і інвестує, і губить гроші, він тоді каже в кожному своєму колі знайомства, що мене надурили в Україні. А коли він каже, що я розвивався, там хороші люди, я там гроші заробив, я там купив квартиру, інвестиції, таке подібне, він всім розкаже, всі тоді починають їхати на Україну. І це відносно судової системи України. То зрозумійте, що Україна має підтримувати оці стосунки і до своїх інвесторів ставитися нормально. Добре, то я на цей час подивився. Дайте зараз, я вам дам можливість, щоб ви подивилися в майбутнє. То я хочу, щоб ви зараз всі, дякую, що всі ви приєдналися, то я хочу, щоб ви зараз лягли, добре, прошу, виключіть ваші
щоб телефони, щоб вони не грали під час цього медитації. В цьому медитації ви не можете робити сидячи, ви мусите лягти. Якщо ви маєте якусь кішку, собачку чи що, попросіть, щоб вони вийшли із кімнати. Так? Свічку я поставив, я завжди ставлю свічку, я завжди до цього приходжу дуже душевно. І я хочу, щоб ви відкрили ваші серця і прийшли до цього дуже душевно, щоб ви самі розвивалися і почули найкращі відчуття. Добре? То починаємо. І я хочу, ми почали від дихальних вправ. Відразу завжди, коли ви лежите, заплющте очі і почніть з дихальними вправами. То вдихайте там, вдихайте просто любов, вдихайте самоповагу, самолюбов, видихайте всю цю грязь, все болото, всю цю темряву з душі. І знову. І я б хотів, щоб ви глибоко вдихнули, аж вглиб живота. Вдихайте задоволення. І тоді, злегка стиснувши губи, відпускайте будь-який біль, хвилювання, розчарування. Зробимо це знову. Вдихніть беззастережну любов, почуття надії та блаженства. Затримайте і видихніть будь-яку тривогу, нервозність, стрес, який ви можете відчувати. Третій раз вдихніть розслаблення, глибоке відчуття спокою і просто уявіть, що ви сягаєте своїм диханням до стопних ніг і видихайте занепокоєння, засудження або темряву. І під час цього сеансу я хочу, щоб ви глибоко вдихали і глибоко видихали. І просто давайте уявити, що ваші ноги починають рости коріння. І ці коріння схожі на дуб, і вони стають все товщі, товщі, довші, довші. І уявіть, що ці коріння починають сягати аж до середини кришталевої землі. І що вони замотувалися до цієї серединки. І коли вони нарешті прикріплялись до середини землі, просто відчуйте, як вони вже закріпилися там. І тепер уявіть, що ви стоїте на вершині долини, звідки відкривається чудовий пейзаж, теплий день, вітер легенько віє по плечах, і ви відчуваєте позаду сонце, яке освітлює долину. І своїми теплими, життєдайними проміннями відчуйте це на своєму тілі. Відчуйте вітерець, відчуйте, може, травичку під босими ногами. І сьогодні ми відправляємося на пригоду, відправляємося зустріти Святого Миколая, відправляємося подивитися в майбутнє. То готуйтеся відвідати ваше духовне царство. І ця подорож – це те, що є вашим правом, це є подорож назад додому, подорож назад до вашого чистого серця, подорож назад до безумовної любові. І ми вирушаємо в цю подорож зцілення вашого серця, тіла, розуму та душі. І ця подорож здійснюється з вашою повною підтримкою. Тому що гіпноз – це самогіпноз, це є просто керована медитація. І ви контролюєте, а я є ваш гід. То вважайте мені гідом, якщо захочете. Так. І коли ви будете робити цю медитацію, цей гіпноз, ви завжди будете чудово відчувати розслабленості, коли ви прокинетеся. То, будь ласка, пам'ятайте, що якщо ви чуєте шуми в цій кімнаті або за її межами, вони виникають природньо. Воно вас ніяк не буде турбуватиме. Вони просто течуть крізь. То ви дивитесь на дно долини, і там є особлива магічна будівля, яка перенесе вас глибоко в самогіпноз, у найглибше і найбезпечніше місце, де ви коли-небудь були. А потім ми піднімемося до ваших духовних царств. І давайте почнемо. І ви помічаєте доріжку, що веде вас до цієї чарівної будівлі.
з вершини долини. І з кожним впевненим кроком ви подвоїте своє розслаблення. І ваші ноги торкаються травички. І ви відчуваєте її м'яку текстуру. І коли плавно спускаєтеся, і ще один крок, і ви відчуваєте більше спокою, більше комфорту. Ви починаєте помічати, що все ваше тіло розслабляється. Ще один крок, і ви відчуваєте себе ще вдвічі більше розслабленим, оскільки розслаблення починає текти вниз від верхньої частини голови до пальців ніг. Знову ви робите ще один крок, і те, що ви вважали розслабленим, станом подвоїться ще більше і більше. Ви відчуваєте це відчуття, і давно ви не почувалися таким спокійним і мирним. Вдалині ви бачите чарівну будівлю і вирушаєте почати рахувати кроки, необхідні, щоб досягти її. І з кожним підрахованим кроком ви в задумки вимовляєте, ви вдвічі більше розслабляєтеся. 1 – двічі розслабленіші, 2 – двічі розслабленіші, 3 – ще більш розслабленіші, 4 – вдвічі розслабленіші, 5 – і потихеньку цифри починають зникати, наче в тумані вдалині. Ви відчуваєте, як ваше тіло просто пливе до цієї чарівної будівлі, повністю розслаблене і спокійне. Добре, дивитеся, і ви вже дійшли до цієї чарівної будівлі. У вас все добре. І тепер опишіть мені цю будівлю, як воно виглядає. Так, ви бачите двері. З цікавістю заглядаючи, ви помічаєте, що є 3 ескалатори. Перший ескалатор дозволить вам розслабитися в 10 разів сильніше, ніж зараз. Другий ескалатор дозволить вам розслабитися в 100 разів більше, ніж зараз. І третій дозволить вам перенести у глибину ваших можливостей розслаблення в 1000 разів глибше. Чи ви готові піти на першому ескалаторі? Можу я приєднатися з вами? І ви бачите знайомі поруччя цього ескалатора. Ви відчуваєте чорну гуму в руці, і вона починає повільно рухатися, і ви відчуваєте, як двигун починає нести вас у 10 разів глибше, ніж будь-коли. Ви рухаєтеся повільно, м'яко, безпечно на цій рухомій сходинці. Нижче йдете в 10 разів глибше розслаблені. Відчуйте, як плавно ви заглиблюєтеся, як м'яко. Відчувайте, як хвилі розслаблення стікають по вашому тілу. Це не вимагає жодних зусиль. Ми є на півдорозі, і вдалині ви побачите дно платформи цього ескалатора. І ви можете бачити вогники вгорі, що освітлюють цю долинку. І вони починають поступово згасати, коли ви глибше входите у цей розслабленіший стан. І ми вже майже на місці. І ви вже досягнули платформу. Ви вже там є. Відчуйте, як ваше тіло в 10 разів більш розслаблене, ніж будь-коли. І насолоджуйтеся цим. І запам'ятайте це відчуття у своїй підсвідомості. То тепер праворуч ви побачите другий ескалатор, і на цьому ви зможете розслабитися в 100 разів глибше, ніж раніше. Чи ви готові піти? Добре. А чи я можу піти з вами? Дякую. Тож тримайтеся за ці чорні гумові поруччя, оскільки ескалатор починає повільно і комфортно рухатися, переміщуючи вас глибше і глибше. Ви повільно відчуваєте більше хвилю розслаблення, що охоплює вас. Ваше обличчя стає таким розслабленішим. Ваші повіки стають ще більш пониклими, ніж раніше. Ваш рот може навіть відкриватися, коли м'язи щелепи розслабляються. Ваші ноги стають все важчими і важчими.
І зараз ми майже на півдорозі, у 100 разів глибше розслаблені, ніж будь-коли. І ви бачите платформу, і ми без зусиль плавно переходимо в цей глибокий стан комфорту, спокою, де немає про що думати. І просто зверніть увагу, як повільно ми наближаємося до цієї платформи. І ви відчуваєте себе більш ніж 100 разів глибше розслаблення. І ми вже при цій платформі. І насолоджуйтеся цим відчуттям на мить. Дозвольте цьому почуттю протікати по вашому тілу, залишаючи вас повністю розслабленим. Зараз 100 разів глибше розслабленим. І згадайте це відчуття у своїй підсвідомості. То просто насолоджуйтеся цим відчуттям абсолютного розслаблення. Тепер перед вами ще один ескалатор, третій ескалатор, який перенесе вас у 1000 разів глибше та розслабленіше. Ви будете в 1000 разів спокійніші. Це справжній фундамент вашої здатності розслаблятися. Чи ви готові? Чи можу я приєднатися з вами? Отже, хапайтеся за гумові поруччя. Відчуйте, як цей ескалатор починає рухатися автоматично. Углиблює вас у 1000 разів глибше, ніж зараз. Почуйте, як техніка тихо працює, переміщаючи вас глибше і глибше, ніж будь-коли раніше. Рухайтеся все глибше і глибше, впевнено, безпечно, тихо. Ви рухаєтеся глибше, ніж будь-коли раніше. Все глибше і глибше. І ми щойно пройшли половину шляху. Ви йдете глибше, ніж будь-коли раніше. Ескалатор несе вас без зусиль, просто розхойдуючи ваше тіло м'яко, безпечно, глибше і розслаблено. І ви нарешті можете побачити платформу. І ви вражені, наскільки глибше ви спустилися. І за мить ми дійдемо на головну платформу 1000 разів глибше, ніж будь-коли. І просто пам'ятайте, що ви все ще зможете дуже легко почути мій голос. І коли ви досягнете цієї платформи, просто насолоджуйтеся цим розслабленням. І зрозумійте, що я нічого для вас не зробив, це ви все зробили самі. І ви досить легко заглиблювалися до найглибшого стану самогіпнозу. І тепер з кожним дихом, який ви робите, ви будете заглиблюватися ще більше і більше. І дозвольте мені вам дати декілька секунд, щоб ви відчули цей чудовий стан. Добре, ви чудово справляєтеся. І тепер, щоб ми перейшли в духовні царства, ви спершу опускаєтеся в цей глибокий стан розслаблення, до найглибшого, в якому ви коли-небудь були. Ваше фізичне тіло і свідомий розум залишиться тут, у цьому стані, а ваше вище я або ваша підсвідомість без будь-яких зусиль підніметься до духовних царств. То я б хотів, щоб ви почали зосереджуватися на своєму диханні. Зробіть глибокий вдих і продовжуйте уявляти, що з кожним видихом ви починаєте створювати золотисто-білі нитки світла Творця. Це Божого світла. І ці нитки стають все товщими і товщими, і перетворюються на золоті мотузки любові, огортаючи ваше фізичне тіло і свідомий розум. Вони продовжують обертатися і обгортатися, забезпечуючи вашому тілу зручне місце для відпочинку. І у цьому чарівному коконі немає ні хвилювань, ні стресів. Ваше тіло просто пливе в це міні-святилище, де воно буде відпочивати в повному спокої, охоплено цими нитками любові.
Таке відчуття, ніби ви лежите на розкішному матрасі з неймовірно м'якими простирадлами. Нехай ці нитки продовжуються вниз і вниз в центр землі, звиваючи до тих пір, поки вони не обгорнуть центр землі, а потім повертаються і прикріпляють ваш кокон до земної частоти. І у цьому коконі нехай ваше его, свідомий розум і фізичне я просто лежить і відпочиває, поки ми продовжуємо нашу подорож. І коли ви лежите в цьому коконі, ви помічаєте, що біля вашого кокона чарівним чином з'являється хмара. І у цей час ви відчуваєте, як ваше вище я повільно відчаровується від вашого фізичного тіла. І тепер ви дивитеся на себе в коконі, посилаючи своєму фізичному тілу і свідомому розуму любов, дозволяючи своєму вищому я набувати досвід, вчитися і рости. То дозвольте вашому вищому я просто лежати на цій чарівній хмаринці і не хвилюйтеся, воно отримує вас без будь-яких зусиль. Просто повністю розслабтеся на цій хмарі. І ця хмара наче магічна, бо знає, куди саме вас нести. Зараз я порахую від 1 до 10. Коли ви почуєте 10, ви потрапите в Духовне Царство, а не тільки в Духовне Царство. Ви будете перед храмом Божественності. 1. Ваша хмара рухається все вище і вище, і ви бачите своє фізичне тіло вдалині і все ще посилаєте йому любов, очікуючи початок ваших нових пригод. 2. Ми рухаємося, і ви починаєте відчувати, що стаєте все легші і легші. 3. Ви починаєте розширюватися. Ваш розум починає розширюватися з новими думками, розширюючись в нескінченність. 4. Відриваєтеся від будь-яких обмежень, які завадять вам досягти своєї величі або вашого потенціалу. 5. Ви на півдорозі, ви вражені новими думками, які приходять, новими усвідомленнями, що просочуються у ваш розум. 6. Ви все ще стаєте легші і легші. Ми рухаємося все вище і вище, набагато швидше і швидше. 7. Потяг безумовної любові тепер тягне вашу хмару до місця призначення. Ви починаєте відчувати, що енергія кохання зростає і зростає. 8. Ви усвідомлюєте любов, яку залишили, але відчуваєте нову, безмежну любов, що збільшується. Любов до всього творіння, яке несе вас все вище і вище до свого призначення. 9. Ми вже майже на місці. Просто відчуйте, як любов вирує і поєднується з вашим розумінням. Ви відчуваєте цю дивовижну довіру, прийняття і неосудність, яку ви от-от пізнаєте. Її тягать настільки сильна і привітна. І 10. Ви на місці. Просто перейдіть до цього відчуття вищої свідомості. Ви гідні, вас дуже люблять, ви заслуговуєте, ви здатні на це почуття прийняття і безумовної любові, що дозволяє йому транспонувати в саму вашу клітину. Немає меж любові, знання, мудрості чи усвідомлення, які доступні в цьому місці. Відчуйте ці вібрації, ви можете говорити. І коли ви відчуєте безумовну любов до цього місця в Духовному Царстві, просто зрозумійте, що ви є вдома. І давайте я зараз дам вам хвилиночку, щоб ви відчули це дивовижне відчуття безумовної любові та неосудності. І щоб ви запам'ятали це у вашу підсвідомну пам'ять. Тепер, коли ми подорожуємо у духовних царствах, ми завжди просимо молитву Творця. Любий Творче, я прошу, щоб ваше світло, любов завжди оточувало і оберігало мене. Я прошу, щоб зараз між мною та найвищими рівнями любові та мудрості був встановлений чіткий відкритий канал спілкування, і щоб уся інформація, яку я отримую, була для загального блага усіх зацікавлених. Дякую. То тепер я хочу,
щоб ви просто почали уявляти, що від вашого серця ви починаєте створювати ланцюжок, мотузку, ласо, таке як ковбойське ласо. І це золотої Божої енергії від вашого серця. І нехай від того ласу ви починаєте крутити так понад головою. І я хочу, щоб ви з'єднали ваше ласо з моїм ласом. І так кинули його до Творця. І коли вони з'єдналися з Творцем, зрозумійте, що ви з'єднані. А другу частину цього мотузка, другий кінець, візьміть і киньте до частоти землі. І коли воно з'єдналося з землею, відчуйте, що ви з'єднані. І зараз дозвольте, щоб через оцю мотузки світло Творця пройшло через вашу голову, очищуючи всі ваші чакри до білого, білесенького кольору. Очищуючи головну це чакру на голові, тоді ваші інші чакри, це є ваше третє око, вашу горлову чакру, очищуємо білим світлом вашу серцеву чакру, ваша сакральна чакра, солярна і коріння чакра. Всі очищені білим світлом енергії. І коли вони вже очищені, подивіться перед вами, де ви є, і ви бачите храм Божественності. І я бачу, як ми тут з'єдналися всі разом. Чекаємо з просто захопленням. І перед нами ви можете навіть і побачити святого оцього Архангела Рафаїла, Гавріїл, і так само Юріял, Архангел є ззаду. І тому, кому треба медичної чи як лікування, я так відчуваю, що деякі з вас потребують лікування від Архангела Рафаїла, то попросіть Архангела Рафаїла просто зараз. Скажіть: Архангел Рафаїл, полікуйте моє тіло, або щоб полікуйте моє тіло, моє здоров'я. І відчуйте енергії і хвилі, ці зелену хвилі від Архангела і просто любов Архангела Рафаїла, який він подає вам. Дозвольте, щоб ця любов зайшла у кожну клітину вашого єства. Щоб воно очищувало, міняло оці частоти ваших клітин, оздоровлювало вас. І так само тут Гавріїл. І він каже, я так відчуваю вам, що ви не можете більше бути німим. Ви маєте говорити вашу правду. Ви не можете стояти так осторонь. Якщо ви бачите, прошу, кажіть правду, кажіть і старайтеся, кажіть Божі слова. Часом правда є гірка, але ми не можемо спиною до правди говорити, чи як стояти. І відчуйте, як він підтримує вас, і він посилає і очищує та підтримує вашу горлову чакру, де він дає вам ту силу і допомагає вашій спині, щоб ви відстояли несправедливість, щоб ви відстоювали брехню. Він є для вас, для цієї підтримки. Бо він знає, що якщо ви відстоювати, ви тоді йдете в ту енергію добра, де ви можете розвиватися, і де Україна почне розвиватися так само. Бо від кожного з нас залежить, чи Україна буде розвиватися.
І Архангел відчуває енергію Архангела Юріела, і Архангел Юріел – це є розум, це є мудрість. І він дякує мені, каже, ти правильно робиш, Тарас, що ти допомагаєш людям розвиватися. Це є велика відповідальність. То заходьте зараз до храму Божественності. І відразу в храму Божественності я бачу це дерево життя. І ви бачите просто перед вами це дерево життя, яке укорінилось тут. І показує, що Україна так само є велика частина цього дерева життя. І Україна може бути розцвітати, як нова, просто як нова гілка в цьому дереву життя. Підходять ангели до нас, допомагати вам особисто. Деякі з вас тяжкі травми переходите. І попросіть просто їх, якщо ви бачите їх, попросіть просто і скажіть, зніміть ці травми з мене. Я не хочу їх носити більше. Мені їх не треба, вони заважають мені. І дозвольте, щоб вони зняли ці травми і вислали ці травми до світла. Щоб вони це зробили легенько. Не тримайте ці травми у ваших сердець. Це є час, коли ви можете бути вільні. Дозвольте, щоб просто, знаєш, ця травма, якщо на серці, воно не закривало ваше серце. Не в кайдани тримали ваше серце. Дозвольте, щоб ваше серце було вільне від цих травм. Відчуйте легкість цього місця. Відчуйте, як оці ангели так легко вам допомагають. Вони вас підтримують, вони тримають. Я бачу, як вони тримають, просто, знаєш, так, тримають, як оті медсестри, які лікують хлопців, знаєш, на фронті. Вони вас просто так тримають за лікоть, стягують травми. Травми, я бачу, горлові травми, де ви не могли виказати вашу правду. Де ви працювали чи були в таких сімейних відношеннях або в інших відношеннях, де ви не могли сказати свою правду і вистояти своє бачення. І травми знімаються. І я прошу, щоб ангели ці травми приєдналися до них і посилали їх просто до світла, щоб вони там згоряли. І відчуваю таку легкість у групі. І стоїть ялинка. Я не знаю, чи це хороша моя уява, але як, я не знаю, подивіться, чи ви бачите ялинку. Ялинка з купа подарунками. І для кожного, хто тут є особистий подарунок. Добре? То пошукайте ваш подарунок. І це Святий Миколай сказав мені так, що він приготовив цей подарунок для вас. Цей подарунок має що значення із серцем. Пошукайте ваш подарунок. Відкрийте ваш подарунок. Подивіться на ваш подарунок, на цей скарб, який ви отримали. І кожен з вас получаєте інакший подарунок. Не кожна людина получає той самий подарунок. Але подарунок має значення, воно має зцілювати ваші серця. Воно має хоїти ваші серця. Це може бути якась пам'ять, це може бути якийсь предмет, якийсь душевний подарок. І бачу, як Святий Миколай стоїть із таким золотим патиком. Він відхиляє темряву
просто посилає вам благополуччя, посилає вам хороші енергії. І говорить, що ви маєте пригадати, як ви були діти, як ви просто були ті наївні діти, які чекали і вірили в Святого Миколая, де ви вірили, бо у цей натхнення, коли ви заходите у такий наївність, цей дитяча зацікавленість, це є, як вони хочуть вас бачити у Духовному Царстві. Ви є їхні діти. Ви маєте так по-дитячому просто бути захоплені життям, захоплені своїм душевним розвитком. Бути дитиною – це є великий скарб ваш. Дитина просто вірить, бо ви не маєте нічого тут не вірити. Вони стараються тільки для вашого блага і для вашого розвитку. Для деяких з вас просто підійдіть до ангела, до Святого Миколая, і він має особистий якийсь подарок вам. Ви маєте якісь призначення, які ви маєте безпосередньо почати робити, і цей духовний подарок поможе вам у вашому розвитку. Відкрийте ваш подарок, зрозумійте, що ви можете цим подарком працювати. Як оцей подарок на вас впливає? Він вже розслабився. Він таке відчуття є, що він хороший друг, обнімає всіх, він плаче. Він дякує, що він мав цю можливість з вами поспілкуватися так. Обніміть його, подякуйте йому за це, що він обдарував вам цими подарунками. Це і для вашого духовного розвитку. А тепер давайте збираємося групою. Ми всі зараз будемо йти до дзеркальної кімнати. То шукайте, йдіть за мною до дзеркальної кімнати, ми вже там є. Переходьте через всі дзеркали. Піднімаємося. Йдемо в одну загальну таку аудиторію. Через ту аудиторію сходинками вниз, і там є 3 портали. І я хочу, щоб ви з серцем вирішили на ваш портал майбутнього. Портал, де ви будете стрибати у майбутнє. То я хочу, щоб всі ви вибрали дату, на яку ви плануєте стрибати. Ви вже знаєте дату, ви знаєте місце, то 3, 2, 1 стрибаєте. Я бачу, як ви всі починаєте так помаленьку, як лінія, всі стрибати. І ті, які вже стрибнули, перше почуття – день чи ніч. Що ви бачите? Дозвольте всі ці інформації заходили вам у серце. Де ви є? Які відчуття? І ви будете получати це загально, це є загальні інформації. І що ви бачите? Чи ви всередині, чи ви так надвору? Яке відчуття цього міста? Подивіться на людей, заглядіть у їхній душі, як вони навіть реагують на цю мить. Що діється, як вони готуються, як вони працюють, як вони розвиваються. Відчуйте серце цього міста, де ви знаходитеся. Що готується в цьому місці? Чи воно розвивається, чи воно готується до якоїсь небезпеки?
Зараз я хочу, щоб ви розширили ваше відчуття на область, де ви знаходитеся. Як в цій області? Як люди? І тоді розширте на цілу Україну. І дозвольте, щоб відчуття, які приходять до вас відносно України, приходили так легко. Що ви відчуваєте? Що ви бачите? Що вам приходять, якісь вказівки? Зараз, в той самий день, що ви вибрали, давай подивимося на Росію. Які ви відчуття маєте від Росії? Подивіться так загально. А тепер ідемо глибше відчуття в Росії в той день. Глибше. Зайдіть, наприклад, у якесь місто. Може ви знаєте, може ви були в якомусь місті. Можете ви хочете вибрати Москву або Петербург, або інше місто, де ви були. Відчуйте людей. Як вони до цього ставляться? Відчуйте, що тут робиться в Росії. Добре. Відчули, знали нашого ворога. Відчуйте серце нашого українського століттями ворога. Чи воно міняється? Чи воно буде таким в цій темряві? Добре. Я хочу зараз, щоб ви зосередилися знову на портал і прошу, щоб всі ви повернулися назад. Я рахую 3, 2, 1. Ми всі повертаємося назад через портал. Приходимо назад до храму Божественності всіми цими знаннями, з цими здібностями, з цим розумом, з цими мудростями. І тепер я хочу, щоб ми йшли глибше і глибше всередину. Я хочу, щоб ми зараз звільнялися від храму Божественності. Ми залишаємо храм і на рахунок 5 ми приєднуємося до нашого ефірне або високе Я, нашим фізичним тілом у нашому коконі. То 1, ми рухаємося все нижче і нижче. 2, ми все нижче спускаємося. 3, ми бачимо кокон у своєму полі зору. 4, ми просто над коконом. І 5, ми повернулися в кокон повністю. І тепер давайте собі хвилиночку, щоб інтегрували зцілення, мудрість, таланти та знання та все розум у ваше духовному царстві, у своєму фізичному тілу та своєму розуму. І коли ви вже це завершили, то збираємося повернути назад до повної усвідомленості. І коли ви схочете повернутися до повного усвідомлення, ви порахуєте самі від 5 до 1, і на рахунок 1, і на раніше ви глибоко вдихнете, відкриєте очі і повністю вийдете з самогіпнозу, почуваючи повністю усвідомлення чудово у всіх відношеннях. Крім того, оскільки це повністю під вашим контролем, ви маєте право прийняти всю мудрість, зцілення та знання, які ви отримаєте в цьому духовному царстві, або нехтувати тим, що не служить вашому найбільшому благу, або не відповідає вашій меті. Тепер починаємо віддалятися від кокона. 5. Ви відчуваєте кімнату та місце, де ви знаходитесь. 4. Ви починаєте чути звуки в кімнаті або звуки поза кімнатою. 3. Ви починаєте усвідомлювати, ви чуєте ваше тіло, ваші пальці, ваші руки починають рухатися. І ви почуваєте, де ви є, тут і зараз. 2. Ми майже повністю піднялися, ви чуєте звуки в кімнаті. І 1. Ви повністю прокинулись, почуваєте чудово, відкриваєте очі, повністю виходите з самогіпнозу. Відчуваєте себе повністю свідомо і чудово.
Дякую, то приходьте назад до назад до усвідомлення. І я дам вам хвилиночку, щоб ви просто прийшли до цього хорошого стану усвідомлення. І як ви відчуваєтеся? Що ви бачили? Вітаю всіх, які з'єдналися. Я не маю багато часу, я ще маю тут 5 хвилин, а тоді я маю йти на іншу зустріч. То що ви бачили? Напишіть мені в коментарі. Мені дуже цікаво, що ви бачили. Кого ви бачили? В який час ви стрибнули? Прошу, якщо ви це зробили, то напишіть, щоб інші люди це відчули. Це і буде йти знову на моєму каналі. Якщо ви в майбутньому захочете якусь іншу дату зробити, то ви можете просто послухати це знову і увійти у іншу дату, інше мати натхнення, іншу інформацію, яка приходить. Це є дуже вагомий, дуже розвита медитація. Ну, напишіть, хтось щось бачив, чи ніхто нічого не бачив. Можете написати, щоб я принаймні знав, що я 1,5 години не витратив і так знав, що це все було. Між часі я скажу, що я готую дуже хорошу інтерв'ю із Ніною. Ніна є та, що бачила, наприклад, ядерний вибух в Україні, в Росії. І ми будемо інтерв'ю відносно її, як вона бачила, як вона говорила, що вона відчула. І так само вона мала дуже цікаве знання із інопланетаріями. Так, Єлена, бачила подарунок? Фантастично. Ну, на жаль, Харків – це Харків. Я би міг тобі це сказати. Так, квітень 2020. А який подарунок, Олена, який подарунок ти отримала? Можеш написати? Якщо воно не є секрет, якщо воно можна поділитися іншими. Людмила, обнімаю тебе. Таке відчуття є, що ангели дійсно прийшли і травми, вони вас тримали так за лікоть, так несли і ходили з вами. Так, дуже добре. Якщо ви хочете підключатися до цієї роботи, секрет. Ну, кожен з нас може мати секрет, то дозволяється. Як хочете більше так розвиватися, прошу. Чоловік, а Україна в темряві. Жовтень. Ну так. Це дуже цікаво. Дуже цікаво. І ви будете мати можливість після цього написати. То долучайтеся, напишіть, бо інші люди будуть це слухати. І інші будуть думати, ну, що він? Чи він є казкар, отой Тарас? Чи він дійсно щось вміє? Чи він є містик? Хто є той Тарас Мачула? То напишіть, щоб інші люди бачили це. Ох, Микола, ти знову зможеш послухати, добре? Знову можеш послухати, бо це буде на списку. І знову можеш почути. То нема проблем. Це чому я це все записую. Ну так, темрява, лютий 23-го року, це не буде легко. Не буде легко Україні в той час. Так, це буде записано. Хочу сказати, що мені дуже цікаво було, і я не хочу таке відчуття, що Україна буде новий президент мати, це буде жінка, і таке відчуття, що воно може навіть і буде Олена Зеленська. Я не знаю. Це би було б цікаво, якби це здійснилося. Так. Добре.
Добре, фантастично. Всім вас обнімаю, всім вам дякую, що ви були на цьому ефірі. І прошу, розповсюджуйте, може хтось получить хороший подарок від Святого Миколая.